Пити вареники прийшли 15 жінок, серед них тернополянка Ганна Батіх. Жінка розповіла, її онук був на передовій. Вареники ліпимо дружно, хочемо, щоб вони справді відчули родинний затишок, родинне тепло, щоб згадали і щоб їм було веселіше. Це селянські називаються варенички, із сиром і з картоплею, і ще й цибулькою заправлено. Людмила Червінська до благодійної акції долучилася вперше. Вареники я роблю для своїх синочків, щоб вони були здорові, щоб їм смачно було, щоб вони були не голодні і скоріше вернулися від тої страшної війни з перемогою. Крім вареників, жінки приготували майже 50 кілограмів капусти, розповіла Марія Ратушняк. Зовсім недавно у нас проходила акція, ми квасили капусту, наквасили 10 відер капусти, з межі 50 кілограм. Коли сьогодні дівчата гарно справляються з роботою, після вареників ми ще сьогодні плануємо ще квасити капусту. За словами організатора акції Володимира Мосейка, окрім їжі для українських бійців, везуть також одяг для жителів Луганщини. Почнемо поїздку з Донецької області, а закінчимо аж в станиці Луганської. Наші дівчата підготували тут одяг і для дітей, і для жінок, і для чоловіків. Це ми заїдемо не тільки до наших військових, але ще до людей, які там постраждали від пожарів, які були на Луганщині. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.